співробітниками сектору кримінальних розшуків комунарівського та Хортицького відділень поліції. В Хортицькому районі було затримано особу, яка 79-го року народження, яка обґрунтовано підозрювалася в скоєнні даного злочину. Наразі ми розуміємо, що це громадянин, раніше засуджений, який відбував термін 15 років за скоєння злочинів корисного характеру у відношенні до жінок, який звільнився з місць позбавлення волі в вересні місяці поточного року. Наразі проводяться оперативно-розшукові заходи для подальшого встановлення всіх обставин кримінального правопорушення.